Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам, як можна вирощувати огірки у відрах і отримати врожай більше, ніж той, що ви могли б отримати з однієї рослини, вирощуючи у теплиці або у городі. Для цього нам знадобиться відро. Якщо ви будете вирощувати один саджанець огірків, то тоді вам знадобиться 10-літрове відро. Я буду вирощувати в одному відрі зразу 2 саджанці, тому я беру 20-літрове відро. У його дні обов'язково потрібно зробити отвори. Отвори повинні бути діаметром приблизно 10 мм. Ось стільки отворів нам буде достатньо для того, щоб вода дуже швидко виходила з відра. На дно тонким шаром приблизно 3 см ми насипаємо звичайні бур'яни, але без коренів, щоб вони не проростали. Це потрібно, щоб зараз ґрунт не висипався вниз через ці отвори, а також ці бур'яни будуть перегнивати і будуть живити нашу розсаду. Тепер готуємо ґрунтосуміш. Краще за все було б придбати ґрунт і вирощувати огірки у покупному ґрунті, але його знадобиться багато, це може бути дорого. Тому я беру 3 частини покупного ґрунту і 1 частину ґрунту з городу. Для чого це потрібно? Огірки будуть рости у обмеженому просторі. Ґрунт не буде поновлюватися, поповнюватися, і тому він відразу повинен бути вологоємкий, пухкий та родючий. Якщо ви засиплете у це відро ґрунт з городу, навіть якщо ви додасте туди поживні речовини, нормального врожаю ви не отримаєте. 3 частини родючого ґрунту, 1 частина ґрунту з городу. Як ви можете бачити, ґрунт з городу, він більш гливкий, щільний, але коли ми перемішаємо з цим ґрунтом, все буде добре. Коли ми дійшли до середини відра, ми починаємо вносити добрива. Добрива повинні бути пролонгованої дії, щоб їх вистачило на увесь сезон. Для цього краще використовувати органічні добрива. Наприклад, я буду використовувати курячий гранульований послід. Він багатий азотом, фосфором та калієм, а також макро та мікроелементами. В ньому немає аміаку, тому він безпечний для рослини. А курячого гранульованого посліду я вношу на такий об'єм 3 жмені. І цього вже буде достатньо для того, щоб повноцінно огірки росли та плодоносили. Але якщо додати у цю суміш ще й костне борошно, можна додавати звичайне, а краще за все підійде борошно, яке приготували із риби. Воно також продається в інтернеті і в садових магазинах. І його всього потрібно буде 4 столові ложки, що дорівнює приблизно 120 грамам. Тепер це ми перемішуємо, тому що безпосередньо саме тут буде знаходитися уся коренева система огірків. І ґрунт тут повинен бути родючий. І тепер далі продовжуємо заповнювати відро ґрунтом. Тепер нам потрібно зробити полив. Для цього потрібна буде 2-літрова бутилка. Її якраз буде вистачати для 2 рослин. Нам потрібно обрізати дно. І ще нам знадобиться звичайний поролон. Ми беремо його і просовуємо у горлишко. Ось таким чином. Це потрібно для того, щоб коли ми будемо заливати сюди воду, вона повільно проходила через поролон і розповсюджувалася по усьому ґрунтові. І також завдяки поролону ґрунт не буде ущільнюватися, а завжди буде пухкий та вологий. Якраз на цій глибині і буде знаходитися коренева система, там де в нас буде йти полив. Моя розсада трохи переросла, тому я її буду заглиблювати поглибше, щоб ось тут, як ви можете бачити, почала утворюватися нова коренева система. А для того, щоб розсаду зараз можна було підв'язати, я використовую звичайні бамбукові палички діаметром 1,5 см, вставляю до самого дна і за допомогою звичайного тапенера підв'язую, щоб він поки не спадав. Потім він за допомогою своїх вусів закрутиться і піде рости далі. Розсаду можна висаджувати і меншого віку, але у нас було дуже холодно, я не міг її раніше висадити. Листя потім порозвертається і буде рости нормально. І для того, щоб розсада швидше та краще прижилася, можна додати будь-який укорінювач. Розводимо його за інструкцією. Перший полив я роблю по самому ґрунту. Нам ґрунт потрібно ущільнити. Особливо у тому місці, де у нас сама коренева система, щоб був кращий контакт з ґрунтом. А тепер можна вже і налити у бутилку води з нашим укорінювачем
І потім сюди ми будемо робити як полив, а також вносити рідкі підживлення. Якщо ви будете підписані на мій канал, то ви все це не пропустите. Це відро зараз я залишаю у теплиці, тому що на вулиці зараз буде в нас сильний дощ, щоб він не зламав рослину, котра ще не прижилася. А завтра вже це відро я винесу на вулицю. Тому, друзі, якщо ви хочете отримати великий врожай огірків і витратити якомога менше зусиль на його вирощування, то обов'язково спробуйте цей спосіб. Таке вирощування займає набагато менше місця, потрібно набагато менше поживного ґрунту, тому що заповнити одне відро легше, чим усю грядку або увесь город, а врожаю ви отримаєте дуже багато. А також можна вирощувати таким способом огірки на балконі, на терасі, не маючи зовсім городу. Тому кому відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.